Ми вступаємо в 2016 рік з основним фінансовим документом країни. Що дасть цей фінансовий документ для кожного громадянина країни і для нашої держави в цілому? Наші прогнози на наступний рік. Економічне зростання заплановано на рівні 2%. Ми підвищуємо соціальні стандарти для громадян України двічі протягом року. Загальний обсяг такого підвищення буде 12%. Перший раз соціальні стандарти будуть підняті в травні місяці, другий раз соціальні стандарти будуть підняті в грудні місяці. Підняття цих соціальних стандартів дасть можливість для громадян країни скомпенсувати ріст цін і тарифів, який відбудеться в наступному році. Вперше в бюджеті передбачена сума фінансування на наш братній кримсько-татарський народ. 60 мільйонів гривень уряд виділяє на фінансування меджлісу кримсько-татарського народу. Ми підтримуємо національну книгу і підтримуємо національне кіно. І в цьому бюджеті виділені кошти як на друк української книги, так і на якісне українське і популярне кіно.